Після перерви у роботі сесії, яка стартувала у п'ятницю, депутати міської ради знову зібралися на засідання. Ще до його початку туди прийшли і представники опікового відділення лікарні швидкої допомоги. Розповідають, не згодні із рішенням виконкому, відповідно до якого згадане відділення перепрофілюють у відділення політравми. На сьогоднішній день існує наказ 838, який вимовляє обов'язкову присутність відділення опікової травми у всіх обласних центрах. Тобто в кожній обласному центрі мусить існувати відділення, де буде надаватися допомога хворим з опіковою травмою та з дефектами шкірних покривів. Ми розробили серію високотехнологічного обладнання для трансплантації шкіри, яка широко використовується в Україні, наші технології. Тобто відділення є промоутером інноваційних розробок. І окрім того, лікуються хворі, яким треба надавати допомогу в нас. Сьогодні приїхала асоціація комбустіологів України зі всієї України. Керівник Київського опікового центру приїхали відстоювати такі позиції. В свою чергу в профільному відділі міськради кажуть, таке рішення виникло не на порожньому місці, а на основі аналізу. Це опікове відділення – це було єдине для всіх жителів області, але фінансується воно тільки за рахунок бюджету міста Тернополя. Для потреб міста немає необхідності утримувати таку кількість ліжок. Послуга жителям міста Тернополя зберігається. І на цих 10 ліжках, які будуть в структурі відділення політравми, яке важливо, щоб було в структурі лікарні швидкої допомоги, я думаю, що ми навіть зможемо надати медичну послугу всім жителям області. Втім, розпорядженням міського голови все ж була створена комісія, яка ще раз вивчить всі за і проти перепрофілювання. Що ж до рішень, які депутати прийняли на засіданні, чи не найважливіше про бюджет міста на 2017 рік. Зі слів міського голови, він на 26% більший за бюджет попереднього року. Загальна сума – майже 2 мільярди 108 мільйонів гривень. Кошторис збалансований. Основними джерелами надходжень, як і раніше, залишаються податок з доходів фізичних осіб та акцизний податок. Основні видатки будуть спрямовані на виплату заробітної плати з нарахуваннями – понад 760 мільйонів гривень, енергоносії – 99,5 мільйонів, 31 мільйон – на компенсацію вартості пільгового перевезення. Крім того, 5 мільйонів виділяється на одноразову допомогу малозабезпеченим громадянам міста. На субвенції соціального спрямування з державного бюджету піде 612 мільйонів гривень. Вперше ми ділянемо кошти на громадський бюджет – це 7 мільйонів гривень. Загалом на всі капітальні видатки заплановано поки що 288,9 мільйона гривень. Це кошти, які будуть спрямовані на передбання, ремонт і реконструкції. Щодо галузей, то освіта буде профінансована в загальному на майже 667 мільйонів гривень. З них з державного бюджету лише 281 мільйон, решта – з міського. Охорона здоров'я вартуватиме 226 мільйонів гривень. З них субвенція з державного бюджету – 178 мільйонів. Слід відмітити, що ті кошти, які передбачені державою як державна субвенція на плату медичних закладів, вона фактично профінансована лише в межах 10 місяців. Ми вже зараз бачимо, що 2 місяці, а це приблизно 29 мільйонів гривень, державою не дофінансовано. Відповідно, ми будемо звертатися з цими коштами або до Кабінету міста, щоб їх додатково виділили, або, можливо, як і в цьому році, прийдеться ці кошти втрачати з міського бюджету. Зі слів Сергія Надала, житлово-комунальне господарство міста у 2017-му буде профінансоване на 251 мільйон гривень. Кошти підуть на капітальний ремонт житлового фонду, підтримку ОСББ, утримання та ремонт шляхомостового господарства, електромереж, зелені насадження. Передбачені серед іншого і кошти на продовження ремонту дамби Тернопільського ставу. Фінансування галузі культури складе майже 57 мільйонів гривень. На галузь молоді і спорту передбачено 39 мільйонів. З основного, що є у намірах на наступний рік – реконструкція площі біля пам'ятника Степану Бандері та пішохідних ділянок в парку Шевченка, облаштування пішохідних ділянок і зон відпочинку в Старому парку, відкриття додаткових груп в дошкільних навчальних закладах, облаштування комп'ютерних класів в школах, будівництво нової тролейбусної лінії, продовження робіт з термомодернізації житлового фонду, облаштування нових спортивних майданчиків та встановлення вуличних тренажерів. Разом з тим, зазначає Сергій Надал, попри збільшення надходжень, є низка витрат, яких раніше не було. Зокрема, на утримання установ освіти та медицини. Держава фінансує кошти виключно на заробітну плату педагогічним працівникам, всі технічні працівники, всі витрати на енергоносії, всі витрати на утримання приміщень лягають повністю на плечі міського бюджету. То саме в медицині. Витрати на утримання профтехосвіти також покладено повністю на кошти місцевого бюджету. Держава дала лише частину співфінансування в частинці, яка стосується оплати за середню освіту, яку здобувають в ПТУ.
Якщо ці витрати разом сумувати, то для міста це близько 200 мільйонів гривень додаткових витрат, яких ми раніше не мали. Також, серед іншого, депутати на сесії прийняли рішення про присвоєння школі номер 13 імені Андрія Юркевича, тернополянина, який загинув у зоні АТО.